Послаблення карантину на Донеччині співпало із сонячною погодою. Містяни знов збираються на дитячих майданчиках і в паркових зонах. Та разом із тим стали нехтувати засобами захисту. Більшість жителів – без масок. Олександра ми заскочили, коли той йшов сквером без пов'язки. Хлопець вважає, коли людей навколо мало, то такий захист не обов'язковий. Ну а коли багато людей, більше, ну я не знаю, я вважаю, десь більше 10 чоловік, одягаю маску по-любому. Вона у мене завжди з собою. Вот она, красавица. А ось пані Людмила продовжує носити пов'язку всюди, без неї лише вдома. В містах скоплення обов'язково потрібно носити маски, а карантин знімати, коли піде пониження вже заболіваємості. За дотриманням правил у парках і скверах стежить охорона. Олександр каже, підходить до людей і нагадує про маски. Є, реагують нормально. А є, ми на вулиці, ми можемо не одягати. Більше, які розуміють, масочку одягають, змінюють, все хорошо. Богдана – бариста. Погоджується з тим, що жителі стали легковажити засобами захисту. Третина її покупців відмовлялися вдягати пов'язку взагалі. Обзивати можу навіть. Говорить, що зачем мені ця маска, я її одягати не буду. І все, я стою на вулиці, мені це не касається. Ну я говорю, що я не маю права вас обслуговувати. Ви повинні бути в масці, у вас повинна бути захиста. Та все ж більшість покупців до правил, які диктує карантин, ставляться з розумінням. А тут мені дівчинка попросила одягти маску. Сопротивлятися не буду. У поліції нагадують, послаблення обмежень не означає їх скасування. Тож у громадському транспорті, на зупинках, у магазинах та інших місцях скупчення людей пов'язку знімати не варто. Якщо ж людина буде без маски, то патрульний поліцейський або зробить зауваження, запропонує маску, якщо у людини немає. Якщо все ж таки громадянин буде провокувати конфлікт, то поліцейський має право притягнути його до відповідальності за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Від початку карантину на Донеччині оштрафували 19 людей за нехтування правилами захисту на суму майже 400 тисяч гривень. Поки область друга в Україні за кількістю порушень, поступається їй лише Дніпропетровщина. Максим Чумак, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».